робота в офісі? Вільний графік. Це тут? Катя, якщо не помиляюся, ви дзвонили вранці? Так, це я. Проходьте. Жити поки що можеш тут, нічого, що відразу на ти. Жити є, де не проблема. А офіс? Який офіс? Робота в офісі. Офіс у нас час може бути будь-де. Я про житло. Через кілька днів буде своя квартира. Фірма платить. Казка якась. Здійснення бажань. Проходь. Ванна тут. Причепурися, відпочинь. Я маю вийти, скоро буду. Герої, справжні герої. Але, чесно кажучи, я думав, що ти закінчиш так само, як і твої приятелі. Як Продан і цей, як його... Криволап. Криволап. А тепер ти гордість. Гордість нашої школи. Та годі вам, Тарас Васильович, який з мене герой? Я такий, як і усі. Якби ви знали, скільки паскудства війна в людях відкриває навіть в тих, кого вчора вважав за друга. Нічого хорошого на війні немає. Можете мені вірити. А ти подорослішав. Справжній мужчина. А давай організуємо твою зустріч з нашими школяриками. Розкажеш, як ти захищав вітчизну, як медаль отримав, а? Не треба всього цього, Тарасе Васильовичу. Брехати я не вмію, а правду навіть вам не розкажу. Якби мені хтось розповів, як це все поскоріше забути. Твоя правда. Я уточнити, одяг, який на тобі, це все, що є? А це не підходить? На перший час згодиться, аби хотіла працювати. А я забула спитати, родичів у Києві маєш? Є, але ми не спілкуємось. Я номер змінила. Ховаєшся? Проблеми з законом? Боже, збав, ви не так зрозуміли. Проблеми з батьками, з собою. З коханим чоловіком? Кого нема, того нема. Обнулила життя? Буває. Тут багато таких дівчат. Я в шоці. А чому це? Ну так, один дзвінок, і відразу зустрічаєш хороших людей. Мов у касті. І я шокована. Від того, що хтось у наш час вірить у казки. А я можу тут займатися? Чим займатися? Вчитися. Я на заочний хочу поступати. А, це скільки завгодно. У нас багато студенток підробляє. І очниці, і заочниці, і навіть аспірантки. А в чому полягає робота? Я думала, ти прикидаєшся, а ти таки не розумієш. Що не розумію? Специфіки роботи. Сексуальні послуги, дівчинко. Ну і правильно, краще приходь до нас на вечерю. Марія Павлівна буде рада тебе бачити. Та я, звичайно. Ти ж, знаєш, ти мені як син. Я пишаюсь тобою. За сина дякую, Тарасе Васильовичу. Але я хотів би почути про вашу доньку. Як там Катерина? Тарасе Васильовичу, вам що погано? Може, в медпункт відвести? Ні. Син, це нормально. Ну, моторчик іноді чмихає. Ну, ти сам розумієш, що... З руками ми не молодші. А про Катерину забудь. Навіть не думай про неї. Вона тебе не гідна.
свята простота. А ти думала, що всі ці умови для телефонних пані, які відповідають на дзвінки як попуги? Я не повія. А чим погано? Це стереотип. Це професія легальна у багатьох європейських країнах. Навіть класична література цього не засуджує. Література? Ви читаєте? А чому тебе це дивує? Ти мене ображаєш. 5 років тому я в школі викладала російську мову та літературу. А потім мене скоротили, і я тут. А дочка вчиться в Польщі. Це коштує грошей. Хто їй допоможе, якщо не мати? У мене мама теж вчитель літератури. Але мені соромно просити про допомогу. Тоді ти мене розумієш. І йти тобі, Катю, справді нікуди. Прийдуть дівчата, все тобі пояснять. Ти не хвилюйся, маніяки до нас не ходять. Нормальні чоловіки. Тобі, може, навіть сподобається. Коли насилою не втримаєте. Диспетчер тупить. Так буває. Я ж йому сказала, що є одна дівчинка. Хто? Ти. Йди, зустрічай гостя. Я нікуди не піду. Я відбою не дала, ми заговорилися. Людину прислали, приймай. Репутація салону. Мені чхати на вашу репутацію. Сиди, позву. Тільки спробуй скандалити. Вам що, важко сказати, Марія Павлівна? Пам'ятається, самі називали мене зятом? Та ніхто тебе тим зятем не називав іще, Коля. Я свататися приходив. Чого ви мені тоді голову морочили? Хотіли ми, щоб наша дочка вийшла заміж, онуків нам народила. А що таке? А ви хотіли, щоб Катерина забула того артиста? Все решта вам байдуже? Романенко, ти з фронту прийшов. Тебе навіть президент нагородив. Ну хіба ж це привід так розмовляти з учителькою? Я просто шукаю новий телефон Катерини. Дайте мені номер, ну що ж ви за люди? Та нема в мене номера. Ніхто його не знає, навіть Анжелка ваша не знає. Я вже рік своєю дитиною не розмовляла. Та я б на крилах у Києві полетіла, аби шукати донечку, ясно тобі? Так Тарас Васильович слухати не хоче, у нього серце хворе. Боюся я, ну, отаке. Іди з Богом, іди. Ой, Господи. Добрий день. Ласкаво просимо. Диспетчер вас не зовсім правильно зрозумів. Зараз розберемося. А що, немає вільних дівчат? Є. Треба зачекати. Ну, я вже прийшов. Зачекаю. Добре. Пройдіть на кухню. Я зроблю чаю чи кави. Сюди, будь ласка. Дякую. Це для мене ножиці чи для першого клієнта? Не буде жодного клієнта. Хай тільки спробує. А як ризикне? Вени поріжу. Собі. Навіщо? Налякаю. Цей злякається, інший прийде. Ти залишишся. Не вихід. Я не хочу тут лишатися. Я помилилася. Заспокойся, дівчинко. Бачу, що ти помилилася. Що з тобою робити, подумаю. Проблема в тому, що клієнт прийшов до тебе. І не один. Що далі? Не бійся. Гвалтувати тебе не будуть. Хай що ти про мене думаєш. Відчиняйте, це поліція. Відчиняйте, бо двері зламають. Так, ваші документи? На якій підставі? На підставі закону. У квартирі ще хтось є? Сказала, там дівчата. Ти йти зі мною. О, цікаво. Не підходьте! Не підходьте! Я не повію! Я не повію! Чуйте, я не повію!
часі кримінальна хроніка. У центрі Києва поліція серед білого дня виявила підпільний бордель. Про кублу розпусти повідомив небайдужий киянин. Блюститель моралі знайшов номер телефону в інтернеті. Перевірив, чи справді за цією адресою надають сексуальні послуги. І знайшов спосіб викликати патруль. У квартирі була лише одна жінка легкої поведінки, котра напала на оператора, і лише втручання одного з співробітників врятувало його від каліцтва. Я шокована. Влаштувалася наша мама. Марино? Так, подружко, дізнаєшся, хто з ваших на кримінальну хроніку виїжджав? Так, дуже важливо. Я б через дурниці не турбувала. Спасибі, чекаю. Що ж, брате, повечеряємо і їдьмо мамуню визволяти. Дожилися ми, Марія Павлівна. Вашу доньку в Києві затримали за розпусну поведінку. Вашу теж. Ой. Я вам заяву вже написав. Батько повіяний має право працювати в школі директором. Он все село бачило ці новини по телевізору. А хто не бачив, тим донесуть. Пиши заяву, ти теж. Чого? А ти після всього зможеш викладати дітям літературу? Пиши заяву про звільнення. А це ви дуже вірно підмітили, Тарасе Васильовичу. Нема чого вам робити в школі. 8 років мені по місках їздили. Треба вірити людям, не можна зраджувати. Не покидай ближнього в біді. Чого ваші слова тепер варті? Не можна вам вчити дітей, якщо ви так легко зреклися рідної доньки. Не плачте, Марія Павлівна. Це все якась жахлива помилка. Катерина не могла так вчинити. Я поверну вашу доньку, тільки я не впевнений, чи привезу її сюди. Добрий вечір. Дозволиш зайти? Так, звісно. Але я все по телефону пояснила. Я і зрозумів, що це не телефонна розмова. Треба заїхати. Добрий вечір, Олексію. Добрий вечір, Юрію Петровичу. Ви, напевно, бачили випуск новин, так? До речі, це ви привели нам у дім цю авантюристку. Олексію, цю дівчину звуть Катерина. І прийшла вона сама. Нагадати тобі, за яких обставин? Юрію Петровичу. Вона потрапила у біду, їй потрібна поміч. Вам треба, допомагайте. А я їй допомагав двічі. Бог любить трійцю. Не хами. Льошо, ти повинен витягти її з буцегарні. Я нікому нічого не винен. Як ви собі це уявляєте? Я з'ясував, у яке відділення її відвезли. Льоші достатньо туди приїхати. Так, а сенс? Вже вся країна знає, що Олексій Красильников грає крутого поліцейського. Фірмова усмішка, кілька автографів. Льошо, ти сам поясниш черговому офіцеру, що Катя просто жертва обставин. Проведеш творчу зустріч. Це забере всього 2-3 години твого дорогоцінного часу. Поставмо крапку в цій історії.
Льошо, ти витягнеш її з поліції, а я відвезу додому. Я не можу. У мене зараз зйомки. Знаєте, тексту скільки? Добре. Їдьте. Та не затримуйтесь. Добре, я поїду. Тільки тому, що ти попросила. Чекаю на дворі. Ходімо, є ідея. І в мене є ідея. Красень. Так, дякую. Їдьмо? Тобто, їдьмо. Ви сказали, я сам впораюся. Ну от, впораюся сам. Я не сумніваюсь, але я хотів одразу її забрати. Давайте так, я її заберу і передзвоню. Бо здаватиметься, ніби я підконую. Так? Може бути. Не заперечую, тільки зразу передзвони. Інакше надокучатиму. Ти мене знаєш. Усе буде нормально. Я теж хочу з цим покінчити. Спасибі, не підведи. Не підведу. Привіт. Маю гарні новини. Можу вирватися на годинку. Та встигнемо, чого ти? Усе, лечу. Жди. Це що, не твоє? Ні, не моя. Давай. Швидко. Ой. Ну, поквапся. Це добре, дядю. Слідчий експеримент. Обшук проводитиму. Лейтенант Грушевський, звертайтеся. Поліція завжди допомагає. Особу вашу встановлено. Зараз оформляємо, виписуємо штраф і вільні. Я не повія. Я закінчила училище культури. Ось воно що. Я вам зараз як мінімум трьох кандидатів наук покажу. Кандидат фізико-математичних наук – одна. А ще була кандидат у майстри спорту з шахів, які проходять по тій самій статті. Ти зрозумій, я не можу тебе просто так відпустити. У нас звітність, чорт би її побрав. Я вас розумію. Але ви мене зрозумієте, я не повія. І ніколи себе не визнаю нею. Навіть заради свободи. Завтра нова зміна, процедура така сама, але вже не зі мною. Ось завтра і поговоримо з кимось іншим. Льошо, а ти нікуди не запізнюєшся? Ти ж знаєш, Заєць, я коли з тобою. Не думаю про час і нікуди не біжу. Спасибі за комплімент. Тільки у нас з тобою останній раз був на минулому фільмі. Півроку тому. І тоді ти на час поглядав. Бачиш, значить, я змінився на краще. Ти чого, Льош? Але це правда. У мене є одна справа. Потім, якщо вийде, я заскочу. На годинку. Вкладемося у графік, як ти любиш казати.
Я і зараз так кажу. Ну, ти ж любиш ці ігри на швидкість? Я бачу, для тебе це гра. І для мене так було. Та боюся, я награлася. Або змінюємо правила гри, або... гейм овер. Заєць, не зрозумів, що значить гейм овер? У тебе хтось з'явився? А що тебе так дивує? А ти думаєш, ти єдиний такий, єдиний у всьому світі, неповторний? А я отут сидітиму і чекатиму, коли ж ти зволиш до мене прийти. Подарувати свою присутність і пучок квітів. Мені що, піти? Не пошкодуєш? Звісно, іди. Ти ж запізнюєшся. Іди, іди. І в мене є ім'я. Льоша, а як мене звуть? Заєць, ти зараз серйозно чи що? Ну, все-таки, як мене звуть? Заєць тебе звуть. Нагадай, мене звуть Алла, а твою колишню іграшку звали Катя. І взагалі ти дарма сідаєш п'яний за кермо. Хоча роби, як знаєш. Ти ж уже дорослий хлопчик. О, ти правильно. Не вчи мене жити. Хай щастить, заєць. Добрий вечір, панове. Я вас не викликав. Документів не треба. Все і так ясно. Давні знайомі? Ви що, мене не впізнали у формі? А я не пив. У мене в машині реєстратор. Гляньте відео, я двома руками тримався за кермо. Гарний жарт, пане Красильников. Усе ж таки країна знає своїх героїв, так? Знову додому завезете, так? Їдьмо, бо зараз наручники надінемо. А чорта з два ти їх надінеш. Так, Альоно, це було вкрай необачно з твого боку. Що саме? Сказати мені тільки зараз, коли вже пізно і... Що б це змінило? Він би вімкнув телефон? Ти прекрасно знаєш, що у мене в поліції багато знайомих. І це не рядові. А нам це як допоможе? Йому просто не довелося б їхати. Я могла зробити один дзвінок. Не треба більше нікому дзвонити. І так забагато шуму в цій історії. Так, справді. Забагато шуму в цій історії. Юрію Петровичу, ніяк ми не розпрощаємось. Так, від нього немає ніяких новин, я хвилююся. Я сама поїду в поліцію, тож диктуйте адресу. Так, дякую. Ти впевнена, що треба брати таку участь у долі тої дівиці? Льоша пропав. Я забагато часу і сил витратила на Олексія, щоб отак усе пустити на самоплив. Вам зі мною не обов'язково. Вам там не сподобається. Добре. Пробуйте самі. Марія, ще диктуй. Нагірна, 26. Спасибі тобі, Люба. Так. Так, звісно, невинна. Це збіг обставин. Угу. Ну все, я боржниця. Фух.
Ну що? Що, Іване? Їдьмо маму визволяти. Їдьмо. Щоб це було останній раз. Чули мене? Все. Гарного дня. Ну що, знову розважаємось? Як розважаємось? Затримуємо один одного, а потім про поліцію анекдоти складають. От. А я що сказав? Я свій. Знімайте браслети, давай. Тихше, тихше. Знімаємо, знімаємо, я наказую. Це пан Красильников. Що трапилось? Нарешті хоч одна нормальна людина. Я приїхав у ваш відділок. Маю прохання. Тут у вас одна дівчина сидить. Катя Швець. Просто так вийшло, що я беру участь у її долі. Я готовий за неї поручитися. Як давно знаєте її? Не так давно і не так добре. Чого ж тоді клопочете за неї? Та фанатка вона моя. Шалена фанатка. Повія ваша фанатка? У мене різні фанатки. Ми одне одного знаємо, усі свої, усі друзі. Може, якось закриємо цей неприємний інцидент, і я заберу Катю, а? Приведіть мені дівчину. Вас треба буде оформити? Я наказую, приведи мені дівчину. Дуже вам дякую. Тільки розумієте, з вас, так сказати, могорич. Пляшка? Не проблема, я поставлю. Ну, не бутилка, а так виступити перед нашим особовим складом. Та не проблема, я організую. Тут що сьогодні? Загальні збори всіх, хто спав з Красильниковим? Можна і так сказати, тільки всіх навряд чи. Це твоя дитина? Я б хотіла. Ні, Катін син. Тобто Льошин? Не я це сказала. Тоню, припини, нащо ти приїхала? Як нащо? По Катю? По маму? Бачиш, хлопець за нею скучив. Тоню, я ніколи тебе ні про що не просила. Я зараз заберу Красильникова, а потім ти, Катю. Не хочу, щоб він бачив малюка, розумієш? Льоша теж тут? Прям мексиканський серіал якийсь. Ну, не травмуймо ніжну душу художника, йди, тільки швидше, бачиш? Хлопець за мамою скочив. Їсти хоче. Спасибі. Та який я п'яний, я нормальний. Ну я ж нормальний, ну подивіться, усе ж нормально, усе чудово. Я не п'яний. Водіння в нетверезому стані – це безвідповідальне ставлення до людей. І дівчина не сяде в машину з п'яним водієм. Я цього не допущу. Красильников, ви взагалі небезпечні для суспільства. Це точно. А ти що тут робиш? Я ж сказав, що сам з'ясую. Лалік? Що лалік? Гарний запах. Для мене засолодкий. Мені більше квіткові нотки підходять. Та що ти мелиш, а? Я, Льошенько, про те, що відповідальні чоловіки дружинам і коханкам дарують одні парфуми. Ми зараз будемо це тут з'ясовувати? Ні. Дівчина, скажіть, я можу забрати свого чоловіка? Можете. Якщо він за кермо не сяде. Звісно. А його машину на штрафмайданчик. І вкотіть водію штраф. Ну, так буде правильно. За законом. Угу. Я чекаю. Я можу бути вільною? Так, ви вільні. Ви також. У вас є гроші таксі викликати? Не треба викликати. Таксі чекає на дворі. Ходімо, погодуєш. О, Калянчик, привіт! Здорово, братан! Як ти, братан? Куди намилився, а, Калян?
Здорово. Да так, справа одна в Києві є. Та знаємо ми, знаємо, що за справа. До Катьки. Ми теж, до речі, до неї збираємось потім. Трошки грошей пізбираємо і вперед. А що ж тобі, Катька, без грошей не давала, а? Чо? Колян, ти що, вообще здурів, блін? Мозок тобі в армії весь відбили, чи що, а? Тобі вже немає чого відбивати. А, ну пусти, забери я сам. Що, за курву друга готове прибити, так? Що, ти ляпнув? Те, що чух. Вуха треба трошечки мити, так? Катька Швець, курва, зрозумів? Ще раз халу своє розкриєш, ще хоч слово криве про Катерину скажеш, зуби ковтнеш, зрозумів? Не бійся, Сані, тебе не чіпатиму. Забирай свого приятеля і вали звідси. Бий, боєць, та я сам! Давай, бий! Бий! Скотина, а? Несподівано. Привіт. Ти сама? А як ні, то що? Тоню, прошу, не починай. У мене вчора була важка розмова з Альоною. І ти прийшов поскаржитися? Тоню, послухай мене, будь ласка. На, це тобі. Я просто дуже багато думав. Я визнаю, що поводився як дурень. І скоїв у житті дуже багато помилок. Напевно, це тому, що я дуже люблю життя. Знаєш, навіть якось так через край. Усе, що відбувалось у мене в житті, воно не справжнє. Я зараз зрозумів, що справжнє тільки ти. І я тебе кохаю. І хочу повернутися. Цікавий початок дня. Я зараз серйозно, Тоню. Привіт, Олексо. Привіт, Катю. Стривай, Тоню, а що тут відбувається? Дитину злякаєш. Поможи їй візок спустити. А, так, звичайно, зараз допомогу. Не треба, я сама. Бачу, вам є про що поговорити. Іди, іди. Я не знав. Чого ти не знав? Я не знав, що ти живеш у Тоні, що... Що ти тут робиш? Хочеш мені тут все зіпсувати? Ти зараз кого намагаєшся обдурити? Я просто думав, що ти... Чия це дитина? Це ж не моя. Правда, не моя дитина? Годі, Олексу, я все зрозуміла. Прощавай. Але нам все одно треба поговорити. Я все ж таки повертаюся до Тоні, і ти нам будеш заважати. Я вам не заважатиму. Не візьму гріха на душу. Я зараз зрозумів, що справжня тільки ти. Я тебе кохаю. Я кохаю тебе. Кохаю. Кохаю.
чи брехав? Кать, ну ти зрозумій мене. Я актор. Мене повинні закохуватись жінки. Актор, котрий щасливо жонатий, в нього не буде стільки прихильниці. Якщо не буде прихильниці, не буде популярності. А це гроші, Катю, і ролі. Не дочка ти мені вже. Знати тебе не хочу. Шльонтра ти! Звісно, було жорстоко з твого боку. Могла би попередити мене. Ти кажеш про жорстокість? Після заподіяного Каті? Красильников, ти безнадійний. На, віддаси квіти Альоні. Вона зрадіє. Напевно, Катя. Оце так. Тоню, а він що тут робить? Тоня, вибач, а де Катерина? Ми не знаємо, де Катя. Ми самі її шукаємо, я її шукаю. Навіщо? Мало ти з неї крові випив? Слухай, я не знаю, як там тебе справді. Вали звідси по-доброму. У нас із Катею дитина, не до тебе зараз, правда? Годі, Колю. Амплуа вже нікуди міняти. Тоня, вибач, де Катерина? Вони з Іванком у парку тут поруч. Нічого. Поліцейських синці прикрашають, і гримерам менше роботи. Квіти не забудь. Катерино, серце моє, лишенько з тобою. Де ти в світі подінешся з малим сиротою? Хто спитає, привітає, без милого в світі? Батько, мати, чужі люди. Тяжко з ними жити. Я цю дівчину тут кілька разів бачила. Але сьогодні вона мені якось дивною здалася. Не віталася і плакала. А потім щось писала. І пішла, і довго вже її немає, а малий плаче. Мабуть, голодний. То я вас і викликала. Що писала? На чому? Я не бачила, на якомусь аркуші. Ви хто такий? Що у записці? Це написала Катя, моя дружина. А це мій син Іван Миколайович Романенко. Можете так записати в протоколі. Микола Федорович Романенко, розвідка. Давно звідти? Вчора. Служив, давайте швидше. Чекайте, тут написано, що хлопчика звуть Іван Олексійович Швець. 5 місяців. Номер якоїсь Антоніни. І вірші. Вірші? Так, тут на звороті. Візьми, Боже, мою душу, а ти моє тіло. Катерина, куди вона пішла? Скільки часу минуло? Туди начебто. 20 хвилин тому, але я й не впевнена. А там є якась водойма? Як далеко? Там Дніпро. Ну, може, з кілометр. Так, чекайте, яка Катерина? Можете пояснити? Поема Катерина, Тарас Шевченка. Катя пішла топитися. Чого стоїте? Швидко в машину, обстежте прилеглі вулиці. Чого стоїш? Їдьмо. Бігом!
То не вітер, то не буйний, що дуба ламає. То не лихо, то не тяжке, що мати вмирає. Не сироти малі діти, що неньку сховали. Їм зосталась добра слава, могила зосталась. Засміються злі люди малій сиротині. Вилє сльози на могилу, серденько спочине. А тому, тому на світі, що йому зосталось, кого батько й не бачив, мати отцуралась. Що зосталось пестрюкові? Хто з ним заговорить? Ні родини, ні хатини, шляхи, піски, горе. Панське личко, чорні брови, нащо? Щоб пізнали, змалювала, не сховала, бодай полиняли. Візьми, Боже, мою душу, а ти моє тіло. Зараз наша мама полетить, як пташечка. Прямо до Боженьки. А Боженька їй буде сварити, що вона полетіла і маленького синочка полишила. Ясику. А може й не полетить? Бо як це можна полетіти, а маленького синочка не погодувати? Мама! Мама, це ти. Не рухайся. Я йду до тебе. До татка. Іди, іди. Мама тобі цицю дасть. Я жива.